Сьогодні біля міської ради згуртувались небайдужі. Вони накупили продуктів та одягу, запакували автівку, яка уже вирушила на Донбас. Ольга Сольвар знає більше. 3 дні тому до вінничанина Андрія Дручинського подзвонили його друзі, які нині у гарячій точці на сході. Попросили допомоги. Кажуть, вони нині в облозі, допомогу їм скидають з літаків. Список необхідного почали збирати негайно. І ось уже сьогодні повна провізії та одягу автівка рушила на схід. В телефонному списку своєму дійшов до букви «Є» і, в принципі, для того, щоб запакувати машину, вистачило тих добрих людей. Серед небайдужих – вінничанин Юрій Мінзов. Він передає допомогу в зону АТО від усього свого колективу. Передаємо і одяг, передаємо засоби гігієни, передаємо їжі трошки. Як тільки почули, зразу кинулися, хто по домівках, по магазинах таке, ну, засоби гігієни, ясно, по магазинах, хто там себе пошукав. Багато є, що в шкафах валяється, можна віддати. Воно, в мене, наприклад, було багато, що саме чекало цього дня. Долучились до такої справи і журналісти телеканалу «Віта». Накупили тушонки, консервів, дівчата насушили сухарів. Нам сказали, що потрібний хліб, але хліб, якби насушити його, щоб можна було передавати, тому що, ну, зазвичай хліб цвіте день-два, а сухарики можна їсти після довгого періоду навіть зберігання. Всього за 3 дні вдалося назбирати провізії на суму більше як 30 тисяч гривень. Андрій Дурчинський особисто доставить її до одного із аеропортів Донбасу. Ми доставимо один з аеропортів, які нам кажуть, і там відповідно буде груз доставлений безпосередньо туди хлопцям, які відбувають сьогодні там службу і обороняють нашу Україну. Щойно повернеться зі сходу, Андрій має намір продовжити добру справу. Усі, хто бажає приєднатись, закликає шукати його у соцмережах. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».